Члени ветеранських організацій Миколаївської та Дніпропетровської областей зустрілися на кордоні своїх областей, аби вшанувати пам'ять загиблих під час визволення регіонів від окупантів під час Другої світової війни. 82-річний Альберт Чавов – представник ветеранської організації з Дніпропетровської області. 50 років служив у Збройних силах України. Розповів, як звільняли його регіон. Освобождення Дніпропетровської області проходило. Звільнення Дніпропетровської області тривало з 8 вересня 1943 року до 9 березня 1944. Другий український фронт, третій і частково четвертий українські фронти безпосередньо звільняли Дніпропетровську область. Ці події відображені і в серцях ветеранів, які брали участь у цих подіях, і у всіх наступних поколіннях. Ми намагаємося нагадувати і передавати. Про традицію ветеранських організацій розповів Олексій Пилипчук, член президії Миколаївської обласної ради ветеранів. Символізує те, що передається з одної області до другої області, передається пам'ять поколінь. Тому що визволення Миколаївської області почалось з Дніпропетровської області. Ми йдемо тим шляхом, котрим березні 1944 року танковий корпус генерала Єфіма Пушкіна, Героя Радянського Союзу, починав визволення Миколаївської області імені з цієї сторони, зі сходу. Після спілкування та спільних фото рушають до Казанки. 9 березня 1944 року селище звільнили від окупантів. Ветерани, діти війни та учасники бойових дій поклали квіти до пам'ятника танку Т-34. Далі вирушили до меморіалу слави. Долучився до ходи 32-річний Віталій Поляков, ветеран антитерористичної операції. У 2015-2016 роках захищав кордони України в Авдіївці. Як ветерани ми всі солідарні один до одного, ми підтримуємо один одного, тому що це братерство, це підтримка, це повинно так бути. Якщо цього не буде, то у нас не буде сильного нашого українського суспільства, яке може діяти в різних ситуаціях. У Казанківському будинку культури для представників Миколаївської та Дніпропетровської областей влаштували концерт. На сцені ветерани Дніпропетровської області передали всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України» Миколаївській. Дніпропетровська область передає нашій області символи, ну які в цьому разі символи. Вони нам передали штандарт Третього фронту, гільзу з землею, з монументів слави Дніпропетровської області. Ну якщо говорити про штандарти, то це символ армії, яка освобождала, ну визволяла Україну, в тому числі Дніпропетровську і Миколаївську область. Ну, такі символи багато чого значать для воїнів, тому що вони під цими символами воювали, здобували перемогу. Таку естафету в Україні влаштовують один раз на 5 років. Гільзу та штандарт дніпропетровські ветерани отримали від донецьких. Миколаївські ж передадуть їх одеситам попередньо 2 квітня. Світлана Кльосова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.